Захід ініціював другий Миколаївський місцевий центр з надання безоплатної правової допомоги. Мета – обговорити норми законопроекту щодо протидії булінгу в Україні. Ми вирішили з керівником, з Тамарою Володимирівною Парамоновою, провести такий захід, так називається воркшоп. Чому воркшоп? Тобто обговорити на нашому сьогоднішньому зборах, чи дійсно ті норми, які запропоновані в цьому законопроекті, на погляд дітей, вплинуть на таке явище, як булінг? Чи зможе цей нормативний акт подолати його або зменшити таке явище? Яким чином це буде здійснюватися? Учнів поділили на три групи по 7 чоловік. Кожній групі представили по одному питанню для обговорення. Кожна з цих груп отримала своє завдання стосовно змін і до Кодексу України про адміністративні правопорушення, і до Закону про освіту. І в тому числі третя група отримала завдання, яким чином пов'язаний булінг з домашнім насильством. Групи обговорили свої питання, допомагали їм фахівці. Мені здається, треба робити акцент на покаранні саме батьків, які допускають домашнє насильство, що стає причиною для булінгу дитини. Але питання, чи зацікавлена адміністрація, директор у надання цієї заяви до вищих органів? Тому що, по-перше, будуть виникати питання саме до управління навчального закладу. Після обговорення кожна група презентувала свої думки стосовно питання. Ми вважаємо, тлумачення визначення терміну «булінг» не дуже коректно. Ми вважаємо, що воно є дуже загальним, і так як фізичне насильство вважається іншою статтею, не можна притягти це до булінгу. Мені дуже цікаве це питання, тому що ця тема зараз є дуже актуальною, і усі європейські країни намагаються внести питання про правове регулювання цього на державному рівні. Наша влада намагається це втілити, це дуже є цікавим, і те, що учні, саме суб'єкти, які особисто з цим сталкуються кожного дня, саме у цій сфері, це дуже добре, що намагаються почути наші думки. 16-річний Артем Коноваленко працював у другій групі. Розглядали внесення змін щодо булінгу до закону про освіту. Вважає, що протидіяти булінгу можуть представники шкільного самоврядування. Ми вважаємо за необхідне, що це нормальна практика, коли в школах є учнівське самоврядування, певні органи, де головні учні відповідають за певні якісь питання учні. Саме тому ми вирішили, що ситуації, що стосуються булінгу, слід виносити на порядок денний засідань Ради профілактики чи то учнівських органів самоврядування. Директорка Миколаївського юридичного ліцею Тамара Парамонова каже, подібні заходи дають учням практичні знання та допрофесійну підготовку. Воркшоп, який сьогодні вперше проводить другий Миколаївський центр первинної допомоги, проводиться він в ліцеї задля того, аби діти не тільки отримали знання теоретичні, а й отримали навички опрацювання нормативного документу, і потім, щоб можна було ті норми, які прописані в цьому правовому документі, щоб можна їх зрозуміти, як їх реалізовувати на практиці. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.